До нашої студії сьогодні завітали Любов Чигринська, психофізіолог, та Олександр Неділів, хірург-подолог. Вітаємо вас. Доброго утра. Сьогодні разом з вами будемо розбиратися у такій серйозній темі, як діабетична стопа. Про це ми вже говорили в наших минулих ефірах. Сьогодні нагадаємо нашим телеглядачам, а також про співпрацю лікаря-подолога з лікарем-психофізіологом. Наскільки важлива ця співпраця? Тож, Олександр, вам слово. Доброго утра ще раз. Я хотел бы напомнить, что сахарный диабет очень довольно-таки грозное заболевание, заболевание, которое в 21 веке Всемирная организация здравоохранения признана как эпидемия, неинфекционная эпидемия, заболевание, которое стоит сейчас на седьмом месте по смертности из-за его осложнений. Если еще в 1980 году мы знали о 108 миллионов больных по всему миру, то на сегодняшнее время эта цифра где-то практически 450 миллионов. И уже к 20-м, к 30-м годам мы ожидаем цифру в полмиллиарда больных. В мире на первом месте это Индия, Китай, Соединенные Штаты Америки. Украина имеет практически 3 миллиона больных с сахарным диабетом. А чим це взагалі зумовлено, те, що в Україні така висока кількість людей, які мають захворювання цукровий діабет? Причин дуже багато. Це і наслідственність, це і питання, і один із самих актуальних моментів, я вважаю, це не вовремя обращаемость, да, не вовремя виявляємость цього заболевания. Як-то так. Сахарный диабет очень грозен как раз вот такими своими осложнениями, которые инвалидизируют, и практически каждые 5 секунд во всем мире люди заболевают сахарным диабетом, каждые 7 секунд во всем мире производятся либо какие-то инвалидизирующие операции, либо летальный исход на фоне сахарного диабета. Вот и одним из самых таких важных, одним из самых грозных осложнение сахарного диабета является диабетическая стопа. Напомню, что это язва или деформация на стопе на фоне сахарного диабета, которая возникает из-за повреждения периферических нервов, сосудов, и появляются раны, как открытые ворота для инфекции, и тугое это может привести к гангрене и ампутации. Вам вже було сказано, що одна з основних причин захворювання на цукровий діабет та запуску саме цього захворювання до такого тяжкого стану – це те, що люди не своєчасно звертаються до лікаря. Чим це зумовлено і, на вашу думку, як це можна виділити, як можна це уникнути? Обусловлено це може бути такими моментами, що люди не знають, не понимаю, что это за заболевание. И вторая часть вопроса, я считаю, что больным сахарным диабетом должны заниматься не один человек, не один доктор. Это должен быть мультидисциплинарный подход, то есть некая команда. И одним из важных звеном в этой команде является доктор-психолог, доктор-психофизиолог, который помогает нам с этим бороться. І ось тут ми хочемо вже поспілкуватися з вами, пані Любов, щодо вашої співпраці з хірургом-подологом. Розкажіть, будь ласка, як взагалі це працювати з людьми, які, можливо, трошки уникають лікування такого високого захворювання, великого захворювання, а також, які, можливо, навіть не розуміють усю тяжкість цих наслідків? Дякую за запитання. На жаль, наявність будь-якого хронічного захворювання, не лише цукрового діабету, на сьогоднішній день являється серйозною не лише медичною, але й медико-психологічною та соціальною проблемою, оскільки порушуються абсолютно всі рівні людини. Так, не лише біологічний рівень, але і психоемоційний рівень, соціальний, як людина себе почуває в суспільстві. Приблизно 10-20% від загальної кількості осіб, хворих на цукровий діабет, це діабет першого типу. Тобто, як правило, ним хворіють в ранньому віці, юнацькому, підлітковому і молодому. Так? Тобто, ми тут стикаємося з тим, що порушується мікроклімат в сім'ї. Ми стикаємося з тим, що батьки дитини, так, вони почувають відчуття провини. Стикаємося, на жаль, іще з такими чинниками, що
Мама каже там татові, да? В мене в сім'ї всі здорові, це ти винний. Або навпаки, коли ми говоримо про цукровий діабет другого типу, якого більше, так, він уже, ми знаємо, що він розвивається в більш зрілому віці, ми спостерігаємо, що людині необхідно змінити звички, повністю стиль життя, якими вона взагалі до цього керувалася. І говорять, що в розвитку цукрового діабету кожна людина вона проходить такі три основні етапи. Перший етап – це етап потрясіння. Так? Невже я захворів? Чому це сталося саме зі мною? Людина зазвичай приховує на початку маніфестації захворювання свій діагноз. Часом такі пацієнти навіть роблять ін'єкції інсуліну там, в туалеті, вони йдуть в іншу кімнату. Ось. Другий етап – це етап пошуку причини. Тобто, наприклад, може жінка говорити чоловікові, там, це ти мене доконав, це ти мене до цього довів, мене через тебе, я багато нервувала, там, роботи і так далі. Шукають винних. Шукають винних, да. От коли ми спостерігаємо застрявання на цих психологічних етапах розвитку взагалі відношення до хвороби, так, ставлення до хвороби, от ми найчастіше і спостерігаємо незвернення до лікаря. Так, відповідно, і саме таке часте ускладнення – це синдром діабетичної стопи, тому що воно не болить. А хворі, вони, на жаль, приховують зовнішній вигляд цього всього. І третій етап – це етап усвідомлення. Але, ну, взагалі слово усвідомлення, так, воно звучить, що людина вже все зрозуміла. Але, на жаль, це не так. Тому що одне усвідомлення – це слідкувати рекомендаціям лікаря. Так, я хворий, я буду лікуватися. Інше усвідомлення – це я хворий, мені кінець. Тобто, хотілося б зазначити, да, що головна профілактика того, щоб ці всі етапи проходили благополучно, з якимись мінімальними емоційними затратами і розладами, це школа діабетичної стопи. Тобто дуже важливою є роль інформованості населення, інформованості пацієнтів саме про те, що відбувається, чому відбуваються саме такі зміни. А щодо прийняття власного діагнозу, да. Перше, мабуть, питання в мене буде до пана Олександра. Наскільки часто ваші пацієнти змушують самих себе приховувати свій діагноз, приховувати своє лікування від інших? Наскільки це часто? Ну, це доволі таки розпространена проблема. І пацієнт, який приходить ко мені в кабінет, кабінет діабетичної стопи, иногда приходится вести очень интересные диалоги, пытаясь раскрыть пациента, пытаясь определить, где какие моменты заставили его обратиться, ведь даже на этапе стопы это очень такой интимный орган, который не все хотят показывать на осмотрах, и эти моменты упускаются, упускаются и скрываются, и это очень интересно. Тепер, пані Любов, відповідь хотілося б дізнатися, наскільки це дійсно загрозливо з психологічного боку для людини, яка у собі тримає абсолютно усі свої проблеми. Ми бачимо вже результат того, що запущення цього захворювання призводить до таких тяжких наслідків. А щодо того, що людина сама себе згризає і ховає в собі таку проблему? Так, розумієте, на жаль, зараз наше суспільство, воно живе в парадигмі якоїсь стигматизації. Тобто люди навішують ярлики. Якщо я звернуся до психолога, до психіатра, і про це хтось дізнається, то ну, це ж все, це просто катастрофа. Я психічно хворий, зі мною не будуть спілкуватися, мене виженуть з роботи. Тому, безумовно, зараз ми маємо, на жаль, ситуацію, коли люди... От, ну, максимум йдуть до хірурга. Максимум там. І то не всегда. І то не завжди, боятся, да. Конечно, люди бояться білого халата, а тут ще й хірург. До ендокринолога. І не дай Бог, як говориться, ще й доктор-психолог. А тут необхідно ще робити. Це страшно, это... Якісь абсолютно такі чинники. Хотілося б ще відмітити, що є фактори, які впливають на тяжкість розвитку психоемоційних реакцій. От, наприклад, вік. Да? Якщо цукровий діабет розвивається в період з 25 до 45 років, це є самий несприятливий вік. Чому? Тому що людина активно будує життєві плани саме в цей період,
а тут щось порушується. Да? Тобто, коли ми говоримо, що життя людини, в принципі, ми розглядаємо як цілісну систему, тут ця система повністю руйнується. Професія. Є професії, якими люди з цукровим діабетом не можуть займатися. Наприклад, льотчики. І потім сімейне оточення і їх реакція на це. Тобто, якщо сім'я ігнорує захворювання як таке, то, на жаль, часом в дітей, які не можуть ще самі за себе відповідати, ми можемо спостерігати навіть закінчення летальних випадків на рівні ком. Так, на жаль. Тобто, ми можемо спостерігати ігнорування. Друга така неправильна позиція – це гіперопіка. Тобто, наскільки сім'я контролює перебіг захворювання і поведінку самого пацієнта, що коли він опиняється сам на сам, там, чоловік поїхав у відрядження, а таблетки давала дружина кожного ранку. Да? Тобто, він поїхав у відрядження, що ми маємо? Нічого не виходить, він викликає швидку допомогу, тому що йому погано. Тому, звичайно, необхідно, щоб члени сім'ї по-партнерськи відносилися, підтримували людину. І так далі. А ось щодо того, що, можна сказати, торкнувся пан Олександр, боязнь білого халату. Адже, по собі можу сказати, лікарів з дитинства боюсь. І як людині перейти цей поріг того, що, ну, страшно усім нам, що будуть лікувати, можливо, навіть якесь оперативне втручання буде. Це для кожного страх. Як це побороти у пацієнта? Взагалі, чому у нас такі страхи виникають? Да? Тому що ми дезінформовані. Ми у страху очі великі, так? Ми боїмося того, чого ми не знаємо. Тому необхідно для початку прийти. Так? Чого ми говоримо про те, що зараз має розвиватися мультидисциплінарний підхід, що обов'язково має бути задіяна психологічна ланка також. Тому що навіть по нормі, так, от лікар-психолог, там хірург, вибачте, подолог, хірург, йому на одного пацієнта відводиться 15 хвилин. І за цей час він повинен зробити все. Мені, як лікарю-психологу, на одного пацієнта відводиться 1 година. Зрозуміло, що я можу якби розпитати і підготувати, відповісти на якісь такі межові питання набагато, якби, ну, можливо, ширше, так? Ну, заспокоїти просто людину і так далі. Один врач, один спеціаліст не винесе на своїх плечах всі ті вопроси. Поэтому должна бути команда. Команда врачей, которые занимаются непосредственно больным. А що б ви порадили вашим майбутнім пацієнтам, до кого звертатись першого? Приходити спочатку до психолога, проводити підготовку, а потім входити до лікаря? Чи, можливо, приходити вже до вас, як до лікаря, хірурга, подолога, і казати, що мені також необхідна підтримка психофізіолога? Пожалуйста, якщо можна. Ну, взагалі, ми говоримо про те, що це повинна бути мультидисциплінарна команда, в якій координуючим є один лікар. Тобто, оскільки ми говоримо про цукровий діабет саме, і, звичайно, в ідеалі хотілося б, щоб пацієнт приходив, коли він тільки відчув якусь симптоматику, там, спрагу, там, можливо, да, щоб, ну, не хотілося б, щоб координуючим органом цієї команди був лікар-подолог, коли людина вже зверталася, да, б з тобою. Да, так, тому, безумовно, ну, я вважаю, що ендокринолог, який повністю контролює ситуацію, повинен направляти уже до суміжних спеціалістів. Але взагалі хотілося б, щоб, в принципі, це було б, знаєте, прописано як в картці. Тому що, на жаль, ми спостерігаємо дуже велике число депресивних розладів. І ці депресивні розлади, вони пов'язані із зміною біохімічних показників крові також. Тобто, крім того, що міняється абсолютно все життя, да, і людина, вона коли буде виконувати інструкції лікаря дуже чітко? Тоді, коли вона буде внутрішньо з ними згодна, коли все її буде влаштовувати. Тому, звичайно, ми закликаємо абсолютно всіх не боятися лікарів, приходьте, будь ласка, ми завжди вас вислухаємо, допоможемо, направимо або перенаправимо. Коли приходить пацієнт, він не має проходити етапи. Доктор-эндокринолог, невропатолог, психофизиолог, хирург. Когда пришел пациент, должна вокруг него сформироваться команда. И только сообща мы сможем помочь такому пациенту.
Дякуємо вам за те, що роз'яснили нашим телеглядачам таку актуальну та серйозну тему. Я сподіваюся, що наразі тепер все лікування буде проходити дійсно у командній роботі і кожен пацієнт зможе стати здоровим. Я нагадую нашим телеглядачам, що до студії «Нового дня» завітала Любов Чигиринська, психофізіолог та хірург-подолог Олександр Неділєв.